Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Оборона, гроші, санкції. З ким президент зустрівся в Брюсселі, про що говорив і до чого домовилися? Смертельний рейс. У турецькій столиці розбився швидкісний пасажирський потяг. Хто винен у катастрофі? На межі закарпатське село повстало через звільнення з СІЗО підлітка-убивці. Чи дійде до самосуду? На Донбасі загинув український військовий. Він став жертвою ворожого снайпера. Бойовики сьогодні били по наших позиціях 9 разів. Двічі із забороненою зброєю. На опорних пунктах біля окупованого Донецька працював наш Руслан Сміщук. Селище Піски під самим Донецьким. Лабіринт зі зруйнованих будинків та ділянок, що легко прострілюються ворогом. Особливо на околиці знелюдненого населеного пункту. Подекуди треба перебігати, бо ворог може відкрити вогонь. Треба буде малюху пройтись по відкритій території. Ну, якби особо не кучкуватися по краям. За кілька хвилин таки починається стрілянина. Спершу присідаємо, потім рухаємося далі. Ніже пусть будуть, рикошети літають. І зараз ми чуємо, як починає зав'язуватися стрілецький бій. І нам кажуть пригинатися, бо кулі рикошетять від стовбів, від дерев і можуть зачепити. Діставшись до надійних укріплень, наш провідник розповідає, останнім часом бойовики поводяться дуже агресивно. Стріляють постійно, так би мовити, на будь-який рух чи звук. Засекли. Движение какое-то, начинают прострелы делать. Опасаются из-за того, что должны типа наступать. В основном очень сильно интенсивно при тумане. Летает со всех сторон, что опасно даже высунуться, понаблюдать за ними. Бояться, чтобы мы не подошли, плюс и эти их слухи, что мы должны наступать. Дійсно, віднедавна бойовики через свої ЗМІ та інтернет активно розповсюджують чутки про начебто близький наступ Збройних сил України. Навіть дату називають 15 грудня. Постійно підтягується на ту сторону і бронетехніка, і там свіжі сили людські. От, і сили на тому боці накачуються постійно. Я не знаю. Щоб не вийшло так, щоб під маркою того, що вони лякають всіх нашим начебто наступом, щоб це не вилилось в якраз в наступ з їхнього боку. Крім того, зараз на ворожих позиціях працює команда снайперів, причому озброєні дуже серйозно. Снайпера, да, заїхали дальнобої, яких тепловізори нежелательно ночью з ними працювати, тому що одразу висікають нас. Стараємося не пользуватися тепловізором, тільки ночник і все. І то теж ночником не дуже часто. Поймають, і там вже як карта ляже. За таких умов наші солдати в Пісках наразі у постійній бойовій готовності, що миті готові відбити ворожий напад. З-під Донецька Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Росія утримує українські кораблі, так заявив радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. Додав, не бачить у найближчому майбутньому умов, за яких лідери США та РФ могли б зустрітися. Я нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже понад два тижні перебувають у російському полоні. В Одесі присягу на вірність Україні сьогодні склали резервісти бригади територіальної оборони. Це чоловіки віком від 20 до 60 років, які тепер в умовах особливого стану мають, так би мовити, екстерном пройти курс молодого бійця. Як усе відбувалося, бачив Андрій Анастасов. Учорашні водії, менеджери, будівельники. До оголошення воєнного стану вони перебували на обліку у військоматах. А після того, як їм запропонували вступити до підрозділів тероборони, прибули на навчання. І все це добровільно, зазначають військові. Вони не мають на меті бути застосовані в зоні бойових дій. Їхнє завдання в разі нападу ворога
негайно згуртуватись і здійснити охорону, оборону таких важливих об'єктів, як гідротехнічні споруди, як об'єкти державної промисловості. Серед резервістів є люди з бойовим досвідом, але чимало й тих, хто раніше взагалі не проходив військову службу. Вони і складали присягу на вірність українському народові. Олександр – звичайний продавець супермаркету, пояснює, чому вступив до бригади. Моральне саморозвиття, поиск нових друзів, плюс повищення самої самооцінки, тому що тут вже встановишся, грубо говоря, мужчина. А от Сергій – електрик у дитячій лікарні, служив ще за часів Радянського Союзу, тому зараз теж складає присягу на вірність Україні. Каже, умовами проживання та харчуванням задоволений. Чоловікам видали нову військову форму та зброю. По 4 чоловіка в кімнаті, 2 туалети на етажі от корпус. Всі веселі. Скажем так. Нету таких, які би сказали, що от я не хочу. Розмістили добровольців у сумнозвісному дитячому таборі «Вікторія», де торік під час пожежі загинули троє дівчаток. Вибір саме цього закладу викликав неоднозначну реакцію людей. Проте військові кажуть, цей варіант їм запропонувала одеська міська влада. Іншого об'єкта просто не було. Рішенням суду арешт із території, де будуть розміщуватись підрозділи, знято. В той же час місце події, де відбулася пожежа, воно огорожено забором і надалі знаходиться під арештом. Там будуть продовжувати слідчі дії. Навчання триватимуть тиждень. Йдеться про теоретичні та практичні заняття. Резервісти, зокрема, вивчатимуть тактику, строєву, стрілецьку та саперну підготовку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Лідери Євросоюзу обговорюють сьогодні ситуацію в Азовському морі та санкції проти Росії. Петро Порошенко теж у Брюсселі. Більше деталі розпитаємо в Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, якої відповіді Росії та допомоги Україні варто чекати від цього саміту? Наталія, зустріч лідерів ЄС ще триває, тож про рішення оголосять трохи пізніше. Але ще перед початком верховна представниця ЄС анонсувала продовження санкцій проти Росії. Мова йде про чинні економічні санкції, термін яких наразі спливає. Раніше Італія вимагала їх переглянути, проте опісля захоплення українських моряків поблизу Керчі стало зрозуміло, що санкції таки продовжать. Про готовність це зробити заявила навіть Угорщина. Що стосується нового так званого Азовського пакету, то у проєкті декларації за підсумками зустрічі лідерів він не згадується. Із 27 країн-членів на нові санкції поки погодилися лише 10 держав. Німеччина, наприклад, проти. Там за доречне вважають запровадження міжнародного моніторингу в Азові та поблизу Керчі, про що Україна неодноразово просила раніше. З пропозиціями цих та інших заходів до Брюсселя прилетів і Петро Порошенко. Детальніше про його візит далі у сюжеті. Петро Порошенко полетів до Брюсселя, за його словами, із більш ніж переконливими аргументами для продовження санкцій проти Москви. Напередодні саміту провів низку зустрічей, аби ЄС не обмежувався самими лише наявними обмеженнями, а й запровадив нові. Щодо конкретних санкцій, які ми почали обговорювати, вчора ми передали президенту Туску в Європейську Раду, в Європейську комісію. Сьогодні я передав це дані генеральному секретарю щодо конкретні прізвища російських військових, працівників ФСБ, які були задіяні в піратській акції, в агресії проти українських кораблів в Чорному морі. Хороший знак для початку дискусії про нові санкції, за словами президента, проголосована напередодні резолюція Європарламенту. У ній країн-членів закликають посилити обмеження проти Москви. Один із варіантів – заборона російським кораблям, що прямують з Азова, заходити у європейські порти. І якщо це питання поки дискусійне, то з фінансовою допомогою у ЄС уже визначились. На цьому тижні Євросоюз виділив 500 мільйонів євро макрофінансової допомоги. Це половина від обіцяного пакету на мільярд євро, що свідчить про виконання Україною обіцяних реформ. Той факт, що ми надали перший транш, означає, умови для виплати було виконано. І ми обговорюємо тепер умови для другого траншу, який стосується також секторальних реформ. Треба сказати, що кількість запроваджених за цей період реформ дійсно вражає. І за 5 років проведено більше реформ, ніж за останні 20. Також треба признати, що реформи можна запроваджувати у складних ситуаціях в контексті агресії Росії.
Оголосила про фінансову допомогу сьогодні і Єврокомісія. 4 мільйони на гуманітарну підтримку для непідконтрольних Києву територій Донбасу. Кошти виділять для незахищених верств населення. Пообіцяли допомогу й в НАТО. Я сьогодні повідомив президенту Порошенку, що ми доставимо українській армії обладнання для захищеного зв'язку до кінця року. Ми допомагаємо Україні, щоб покращити її військово-морські можливості, логістику і кібербезпеку. Генсек НАТО нагадав і про трастові фонди з посилення української оборонної спроможності на 40 мільйонів євро. Готують у Євросоюзі і окремий пакет допомоги для припортових регіонів, які постраждали від економічної блокади в Азовському морі. Окрім того, допоможуть відновити інфраструктуру в українських містах поблизу лінії розмежування. Це є і станції водоочистки на Донбасі, це є і відбудова доріг і електрифікація залізничного сполучення. Ми розглядали сьогодні символічне шефство окремих країн-членів Євросоюзу над населеними пунктами Донбасу. У нас є дуже позитивні приклади Літви, яка вже виділила 1 мільйон євро для співпраці з Авдіївкою. У нас є позитивні приклади Німеччини. У ЄС наголошують, допомога, яку тут надають Україні, безпрецедентна. Це найвищі показники за всю історію Євросоюзу, що свідчить про солідарність та підтримку. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна має виконати усі зобов'язання перед Радою Європи, зокрема, внести зміни до закону про освіту та очистити владу від корупції. Про це заявила Юлія Льовочкіна, заступник голови делегації України в ПАРЄ. Зокрема, занепокоєння іноземних експертів викликають атаки на журналістів, люстраційний закон і тотальна корупція. СБУ попередила провокації, сплановані російськими спецслужбами. Готували їх начебто до дня проведення об'єднавчого собору у Києві. Про це сьогодні заявив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. За версією слідства, організатором замовних протестних акцій мав стати житель Києва. ФСБ вийшла на нього в листопаді цього року. В Москві чоловікові передали 5 тисяч доларів і детально проінструктували. І, зокрема, щодо координації дій із священнослужителем Києво-Печерської лаври. Основною версією, яку ми розглядаємо на сьогоднішній день, є скоєння злочину по відношенню до осіб, котрих планувалось залучити до цих акцій, а саме вчинення резонансних протиправних дій, пов'язаних із загибелью та пораненням пересічних громадян, додатково залученими для цього особами. Це, з одного боку, мало стати підтвердженням попередніх страшилок про переслідування вірян УПЦ радикалами і захоплення святині, а з іншого боку, могло поставити під загрозу проведення об'єднавчого собору. На ситуацію вже відреагували політики опозиційної платформи «За життя». Дії спецслужб вони назвали черговою провокацією проти намісника Києво-Печерської лаври. Також наголосили, що таким чином продовжується тиск на представників канонічної УПЦ, які не підтримують позицію щодо Томосу. Нардепи звернулися до правоохоронців негайно припинити репресії проти ченців і духовенства і дотримуватися Конституції та законів України, які захищають права і свободи вірян. Державна програма газифікації, яка працювала в Україні понад 10 років, провалена. Люди масово відмовляються від блакитного палива. Чому, розбиралась Ксенія Барвіненко. Село Скригалівка за 70 кілометрів від Києва. Надія Григорівна переїхала сюди з трьома онуками 5 років тому. Син з дружиною залишились в столиці. Трапилось так, що там з мамою проблеми. Мама попала в аварію, її ногу не відняли. Звісно, важко. І психоз, і болі, і все було так от. Я так уже забрала їх, вже все, привикла, вже все, куди я їду. Батьківський будинок Надія Григорівна опалює дровами. Довелося навіть випиляти садок навколо будинку. Каже, її пенсії не вистачить на газ, а у субсидії відмовили, бо прописана жінка в Києві. Року ж опалювали, економія. Діти в школі. Не опалює, ті приходять зі школи, я включаю вже перед тим, як то сам. В цьому році я вже не можу, тому що дуже дорого газ. Прийшлося поремонтувати як-небудь грубку і топимо грубкою. Та й дрів із власного саду вистачило лише на 2 місяці. Жінка звернулась до політиків, адже за її пенсію закуповувати дрова та ще й утримувати дітей не може. Допомоги попросила у засновника опозиційної платформи «За життя».
Юрій Бойко закупив партію дрів, якої вистачить на 3-4 місяці. Важливо здорова берете. Ну, у мене там ви проходили, то там те саме вирізали в садку. А вчора цілу машину вже принесли. Будемо приїжджати, допомагати. Дякую вам за... Це вже всю зиму мене безпечила. Ще декілька років тому в цьому селі газ був мало не в кожному будинку. Але зараз люди масово відмовляються від блакитного палива та переходять на дрова, аби хоч якось зекономити. А ще 10 років тому в Україні тривала масштабна програма газифікації сіл. За весь час майже 70% населених пунктів в Україні підключили до газопостачання. Люди вимушені закривати газ, відмовитись від цивілізаційних благ, тому що великі ціни. І вся ця державна програма, яка забезпечила їх газом, забезпечила можливістю гідно жити, вона сьогодні під загрозою, тому що бездумне і абсолютно ганебне рішення уряду підняти ціни на газ до 8,5 тисяч, вона практично викреслила життя, викреслила з цивілізації людей. Треба просто зменшити ці тарифи, зменшити ціни на газ. Якщо тарифи не змінять, більшість населених пунктів країни залишиться без газу взагалі. Адже за 2 роки борги за блакитне паливо зросли майже вдвічі. Українці заборгували понад 35 мільярдів гривень. Тож поки одні самотужки відключають власні будинки від газопостачання, іншим можуть відрізати газ за несплату комунальники. Ксенія Барвіненко, Андрій Ярковий. Подробиці. Телеканал «Інтер». І вже більше доби без тепла залишаються жителі Харкова. Відключили 107 будинків. Як пояснили тепловики, стався порив на трубопроводі, який іде від котельні. Залатати обіцяють сьогодні ввечері. Так само мерзнуть люди і у Черкасах. У квартирах немає опалення і гарячої води. Через 2 масштабні аварії на тепломережі вночі ремонтникам вдалося локалізувати пориви і відновити теплопостачання. Щоправда, не скрізь. За інформацією міськвиконкому, досі мерзнуть мешканці ще 8 будинків, але наголошують, проблема локальна і пов'язана із потраплянням повітря у систему. ТЕЦ не виключають, що на місто можуть чекати чергове відключення тепла і гарячої води. На кількох ділянках ремонтники знову виявили пориви і нині намагаються з'ясувати масштаби. Порив був, вода біжить десь під землею, знаходить вихід. И вот там у нас сегодня обнаружили, что у нас там образовался провальчик. Ну, так сверху сыпать землю, конечно, мы не будем. Мало ли, может, там еще чего-то есть. Поэтому мы сейчас раскопаем, посмотрим, проверим состояние трубы. Обшуки Служби безпеки України без дотримання ухвали суду. Слідча група під час обшуку компанії з управління активами промислові інвестиції почала вилучати все, хоча у рішенні суддів було прописано конкретний перелік документів і майна. Працівники СБУ на заперечення адвоката увагу не звернули і вилучили все, що вважали за потрібне. Для проведення обшуку слідчим була надана ухвала, був наданий дозвіл. Але в даній ухвалі було визначено конкретний перелік документів, перелік майна, який може бути вилучений. Слідчим, який безпосередньо керував даною слідчою дією, була дана команда вилучати все, всі документи компанії, всі диски, всі флешки, всі накопичувачі. На наше заперечення не зверталися ніякої уваги, думка адвокатів не враховувалась. Тобто не було ніякої реакції, не було ніякої відповіді, слідчі працювали, якщо це можна назвати «працювали». На мою думку, це був звичайний наїзд. Бунт у закарпатському селі. Люди заблокували дорогу і майже добу палять на ній шини. Вимагають скасувати рішення суду і погрожують учинити самосуд над підлітком. Що сталося і чому така бурхлива реакція? Про це мої колеги. Від вчорашнього вечора траса Мукачево-Рогатин заблокована. Протестують жителі села Нижня Апша. Прямо на проїжджій частині кілька сотень людей підпалили шини та розвертають автівки. Село Нижня Апша лихоманить більш ніж півроку. Ще в березні тут сталося вбивство. 14-річний підліток під час сварки з другом взяв ножа і задав йому майже 30 поранень у шию. 9-класник помер на місці. Вчора Хустський районний суд не став подовжувати арешт і відпустив підозрюваного під заставу майже 150 тисяч гривень. 14 марта вбила мого племянника. Зараз вбила 28 ножове ранення.
Його до сих пор ходить, його не засуджують. І ми хочемо справедливо, щоб було. У квітні судді вже мали необережність відпустити підлітка під домашній арест. Але, за словами односельця, він вільно гуляв вулицями. Це обурило людей, і вони рушили до будинку підозрюваного. Там зібралися 500 селян. Будемо робити самосуд туй, на місці. Прокуратура про це все знала. Вони гроші взяли і все. Вони хотіли це прикрити все. Хлопця тоді врятувала поліція. Селяни вийшли на протест. Ми будемо стояти, доки не буде толпи. Ви повинні сьогодні, щоб ви розв'язали, щоб ви знайшли Філіпа і під стражу в Ужгороді. І ми тоді розводимося. Позиція хотіла, поки його не задержують, ніхто не уходить. Тоді представники прокуратури змогли переконати суддів, що підозрюваний у вбивстві має залишатися під вартою. Нині вважають, що суд знову вийшов за межі своїх повноважень і готують апеляцію. Кожне рішення суду, я вважаю, має бути і законне, і справедливе. Чи є таке рішення суду законне? Ну, вважаю, що ні. Чи є воно справедливе? Ну, вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкість вчинення злочину і ті обставини. Селяни кажуть, розійдуться лише тоді, коли неповнолітні знову опиниться в СІЗО, а до того блокуватимуть трасу. Нині там утворився кількакілометровий затор. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Звільнили заручників, знешкодили нападників на виборчу дільницю, попередили масові заворушення. Все це в умовах воєнного стану. На Київщині відбулися наймасштабніші за 4 роки навчання підрозділів МВС. Хто був задіяний уперше і хто отримав кубок міністра, знає Ірина Баглай. На лінію 102 надійшло повідомлення. Зловмисники захопили заручників. До будівлі вирушили патрульні. Навколишню територію заблокували. Керівник зведеної групи на місці приймає рішення про операцію зі звільнення заручників. За оперативним поліцейським планом «Грім» проводиться штурм будівлі. Під прикриттям бронетехніки спецназівці «Корду» заходять і знешкоджують зловмисників. За 10 хвилин саме стільки тривала операція. Заручник живий і неушкоджений був звільнений, а зловмисників затримали. У нас під час планування було декілька варіантів, в яких ми могли спрацювати зовсім по-іншому і перейти миттєво до іншої фази. Наш підрозділ повністю готовий до виконання любого завдання. Операцію кордівці провели озброєні вітчизняними автоматами виробництва «Зброяр». Їх вони вже встигли випробувати і в реальних бойових умовах. Ця зброя себе зараз показує дуже добре на тренуваннях, легка, є ергономічною, також легка в маніпуляціях. Це лише один із етапів чотириденних масштабно-тактико-спеціальних навчань усіх підрозділів МВС. Окрім спецпризначенців, в операції поетапно завдання виконували і рятувальники, піротехніки та медики. Вперше у тренуванні взяли участь понад 1000 правоохоронців з усіх регіонів і було задіяно більше 100 одиниць техніки. Головне, усі підрозділи працювали єдиним фронтом. За легендою, силовики мали відпрацювати позаштатні ситуації у повній взаємодії. Руководство операції напрямую переходить к непосредственному офіцеру, находящемуся на місці, руководителю спецподразделения, а не человеку в погонах, находящемуся в далеком кабинете. Нам крайне важны здесь компетентные действия каждого подразделения полиции, ДСНС, Национальной гвардии, чтобы мы не говорили лозунгами. Нам не нужны лозунги. Нам потрібні компетентні, чіткі дії. Подолання смуги перешкод, орієнтування на місцевості, а також відпрацювання операції з звільнення заручників і протидія провокаціям під час масових заходів. І все це в умовах воєнного стану. Ті задачі, які повинні вирішуватись в умовах ведення воєнного стану. В межах фактично наймасштабнішої підготовки країни в умовах воєнного стану до готовності діяти, жити, працювати і перемагати в умовах повномасштабного військового вторгнення ворога. Роботу силовиків при загрозі масштабного вторгнення ускладнює умова. Мирні громадяни не мають відчувати обмежень у своєму звичному житті. І тут допомагає робота на випередження. Агентурно-оперативну роботу ніхто не відміняв, в тому числі на предупреждення нештатних ситуацій, ситуацій, зв'язаних з применением огнестрільного оружия, взрывных устройств. Тому ця робота проводиться постійно. Усіх силовиків поділили на 32 команди. Та першості кубок міністра МВС взяли нацгвардійці Східного територіального командування. Командирів це не здивувало, адже підрозділи вже п'ятий рік відпрацьовують свою майстерність. Ми несемо службу так, щоб нас не дуже було помітно. Основна
завдання було, щоб не змінилося для жителів України. Ірина Багла, Іван Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер». 8 сучасних тепловозів «Теза» передала «Укрзалізниці» американська компанія General Electric. Перший локомотив із залізною рудою вже вирушив до маріупольських підприємств. Про це сьогодні повідомив очільник «Укрзалізниці». Тепловози було передано у рамках реалізації першого етапу угоди із General Electric Transportation. До кінця лютого підприємство отримає ще 22 нових локомотиви. Те, що ми вже запустили перші локомотиви на стратегічно важливий напрямок, є дуже позитивно. Я думаю, що треба тільки нарощувати обсяги. Беззаперечно, ми маємо все зробити для того, щоб українська економіка, в тому числі і та, яка орієнтується на експорт, була забезпечена якісною логістикою, інфраструктурою. Автомобілем, автобусом, а віднедавна ще й залізницею. Швидкісний експрес зі столичного вокзалу до аеропорту Бориспіль курсує вже більш ніж 3 тижні. Щоправда, не обійшлося без сюрпризів. Тричі рейкові автобуси не доїхали до пункту призначення, а зупинилися просто посеред поля. В «Укрзалізниці» переконують, що усі проблеми вирішили, потяги курсують за графіком. Чи дійсно це так, знає Богдан Вербицький. Сполучити аеропорт Бориспіль та столичний вокзал з залізницею планували ще у 2010-му. Тоді на будівництво гілки хотіли витратити 10 мільярдів гривень. Проект, реалізований «Укрзалізницею», у листопаді коштував майже в 20 разів дешевше. До 10 років ми його розраховуємо окупити. Більш того, це буде прибутковий проект, тобто це цікаво, економічно цікавий проект для «Укрзалізниці». Ми розраховуємо перевести за рік порядка 2,5 мільйони пасажирів. Тобто це 200 мільйонів доходів. Це лише ПДВ там майже 40 мільйонів виходить. Головне завдання проекту – надійний та швидкий спосіб доїхати до Борисполя. Наближаємося до цифри 20 тисяч пасажирів. Здійснено вже більше 600 рейсів, і з них лише 3 рейси прослідувані графіком, тобто дійсно там були технічні несправності. Технічні несправності усунені, проведена повну ревізію, повний чек рухомого складу. Купувала там прямо на місці. В терміналі, в этом очень удобно, з карточкой. Прекрасно все. Без опозданий, все вовремя. 80 гривень. Окрім потягу, доїхати до аеропорту можна автобусом або на таксі. Однак на дорогу доведеться витратити більше часу та грошей. А підкажіть, будь ласка, до Борисполя скільки буде? От КПР, там гривень 500. Де термінал? 20 гривень за кілометр. Ну там, я знаю, там вже давно просто не було. Уже гривень 800. Центральний вокзал столиці. Саме звідси щогодини експрес відправляється до Борисполя. З розкладом подорож займе трохи більше, ніж півгодини. Ну що, перевіримо. Ваш куточок можна? Тестують новий вид транспорту іноземці. Джон з Голландії летить додому в Амстердам. Це дуже комфортно. Користуюсь ним вперше. Коли я приїжджав сюди 2 місяці тому, цього поїзду ще не було. Але я почув, що запустили, ну і вирішив спробувати. Як думаєте, встигнете? Не зупиниться випадково? Ні, гадаю, все буде добре. Не боїться запізнитися на літак і Дмитро. Разом із сім'єю чоловік прямує на відпочинок до Іспанії. Ну це бувають такі малесенькі проблеми з початку експлуатації, а зараз я думаю, що все буде добре. Випадково пересіли з поїзду 148 з Одеси та прийняли рішення сісти на Київ-Бориспіль не з Дарниці, а не з Київ-Пасажирського. Вже зовсім скоро пересісти на експрес можна буде із метро. Потяг планують інтегрувати в зелену гілку підземки. В наступному році ми плануємо будівництво, реконструкцію станції видобувачі для того, щоб пасажирам було зручно і вони могли дістатися не тільки з вокзалу, не тільки з Дарниці, а ще й з метрополітену по закритому накритому тунелю пройти на нашу станцію і доїхати до аеропорту. До терміналу потяг прибув вчасно. Відстань від центрального вокзалу до Борисполя експрес подолав за 38 хвилин. Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Подробиці телеканалу «Інтер». 9 людей загинули сьогодні у результаті масштабної аварії швидкісного потяга у столиці Туреччини. Ще близько півсотні отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про причини та подробиці катастрофи розкажуть наші кореспонденти.
Аварія сталася через 6 хвилин після того, як швидкісний потяг почав свій рух. Експрес з більш ніж 200 пасажирів прямував з Анкари до Коньї. Неподалік турецької столиці він зіткнувся з маневреним локомотивом, який не повинен бути на той час на колії. Після зіткнення потяг врізався у надземний пішохідний перехід. В результаті два вагони з 12 зійшли з рейок та перевернулися. Уламки переходу обвалилися на них зверху і перекрили вихід пасажирам. На 12-й хвилині після зіткнення ми зрозуміли, що 6-й вагон відчепився від інших. Двері в поїзді автоматично замкнулись, вагон перекинувся. Визволити пасажирів з пастки зараз намагаються працівники аварійних служб. Вони розчищають завали з уламків естакади та допомагають постраждалим вибратися. Рятувальники повністю зосереджені на роботі і журналістів до себе не підпускають. Відійдіть, не заважайте працювати, ми виконуємо свої обов'язки. Знімайте в іншому місці. Президент Туреччини Реджеп Ердоган вже висловив співчуття сім'ям загиблих і пообіцяв, винуватців аварії обов'язково знайдуть та покарають. Щодо аварії розпочато судове та адміністративне розслідування. Прокуратура вже затримала 3 осіб. Цей інцидент будуть детально досліджувати у всіх його аспектах. Винуватця обов'язково знайдуть і зроблять все необхідне, щоб досягти справедливості. Рятувальна операція на місці аварії досі триває. Залізничне сполучення в напрямку Коньї тимчасово призупинено. Оксана Гашева, подробиці, телеканал Інтер. Парламент Франції голосуватиме за вотум недовіри урядові. Це пропозиція 3 партій лівого спрямування. Вони вважають, що заходи, які запропонував Еммануель Макрон для залагодження ситуації з жовтими жилетами, несправедливі та безвідповідальні. Навряд чи вгамують гнів французів. Але експерти прогнозують, голосування найімовірніше завершиться на користь уряду, адже у лівих замало мандатів у парламенті. Ну і Тереза Мей залишається на посаді прем'єра Великої Британії. Під час голосування за вотум недовіри підтримку прем'єру висловили 200 депутатів, 117 були проти. Чому, незважаючи на перемогу, Мей і далі закликають до відставки у матеріалі Світлани Чернецької. Результат таємного голосування такий. Партія має довіру до прем'єра. Тривалими оплесками цю новину зустріли однопартійці прем'єра. Терезі Мей вдалося втриматися на посаді. І тепер вона отримала імунітет на рік. До наступного грудня консерватори не зможуть знову ініціювати голосування щодо недовіри. Це був довгий та важкий день, але зрештою я рада, що отримала підтримку колег на голосуванні. Я вдячна за це, та водночас досить багато моїх колег виступили проти мене, і я їх вислухала. Перемога дійсно виявилася гіркою. Голосування показало, підтримка прем'єра у власній партії тане на очах. Кожен третій депутат хоче відставки пані Мей. Її робота викликала невдоволення ще влітку. Багато соратників не схвалюють угоду щодо Брекзиту. Вважають, Лондон залишиться залежним від доброї волі Брюсселя. А останньою краплею стало перенесення прем'єром голосування щодо цієї угоди, коли вона зрозуміла, що документ провалиться в парламенті. Прем'єр-міністр мусить усвідомити, що за конституційними нормами вона повинна піти до королеви та подати прохання про відставку. І я скажу вам чому. Адже за конституцією, якщо прем'єр не може провести документ через парламент, а вона сама зізналася, що програла би голосування щодо Брекзиту, то мусить звільнити своє місце. Напередодні Мей запевнила депутатів, сама добровільно покине офіс до наступних виборів. Конкретну дату не назвала. Теоретично може залишатися на посаді до 2022-го, а може піти одразу після виходу країни з ЄС, уже цієї весни. Втім, видихати прем'єру зарано. Їй все ще доведеться пережити голосування щодо угоди з Брекзиту, а більшості вона досі не має. Ще одна небезпека з боку опозиції. Там теж погрожують ініціювати вотум недовіри вже всьому уряду. І зроблять це, щойно будуть впевнені у перемозі. Геть недавно було вже встановлено, що прем'єр-міністр та її уряд виявили неповагу до парламенту. Уряд також продемонстрував свою повну нездатність укласти угоду, яка би працювала на благо людей. Тобто країна і надалі перебуває в глибокій політичній кризі. Все може змінитися в будь-який момент. Сама Тереза Мей сьогодні в Брюсселі молить про перегляд умов розлучення та поблажливість європейських лідерів. Адже саме від їх поступливості залежить не лише процес Брекзиту, але й політична стабільність у Британії. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Адмініструвати єдиний соціальний внесок має пенсійний фонд. У цьому впевнений Сергій Каплін. Нардеп ініціював засідання парламентського комітету з питань соцполітики, аби обговорити розмір внеску в Україні. Каплін пропонує запровадити прогресивну шкалу сплати податку, яка діє у більшості країн Європи, згідно з такою системою, що більше заробляєш, то більше податок сплачуєш. Також Каплін наполягає на посиленні покарання для неплатників єдиного соціального внеску. Коболєв, керівник «Нафтогаз України». Його зарплата, тільки вдумайтеся, це жах, 2 мільйони 100 тисяч гривень. З них він платить 12 тисяч гривень єдиного соціального внеску у пенсійний фонд. Це нонсенс. Той закон, який зараз ми обговорювали, який внесли, який я буду підтримувати двома руками за, він передбачить, що Коболєв буде платити в 20 разів більше. Практично 250 тисяч гривень. Додатково 240 тисяч гривень з його кишені, з його неймовірної зарплати отримає пенсійний фонд, який потім розподілить між простими пенсіонерами. Вам посилка буде колись. Тисячі українців можуть залишитися без подарунків на свята. Принаймні ті, хто замовив собі щось за кордоном, мають на це всі шанси. Поштові відправлення масово лежать мертвим вантажем у Борисполі. Їх не розмитнюють по кілька тижнів. Чому? Про це у нашому матеріалі. В аеропорту Бориспіль затримують міжнародні поштові відправлення. Тисячі посилок за кордону лежать просто під відкритим небом. Про це у соціальній мережі Facebook повідомили обурені клієнти поштових компаній. Люди скаржаться, проблеми з доставкою почалися ще 1-2 грудня. Фактично оплачені товари, а це техніка, подарунки до Нового року, прибули в Україну. Але власники по декілька тижнів не можуть їх отримати через проблеми з розмитненням. В поштових компаніях затримки з доставкою вантажів пояснюють проблемами на митниці. А в останні дні ще й складними погодними умовами. Посилки з 2 грудня висять в Борисполі. Минулого тижня на гарячій лінії сказали, що будуть на початку цього. Але вже практично кінець тижня. Скільки ще чекати? Моя посилка на суму всього 10 умовних одиниць. Вона з 2 грудня зависла в Борисполі. Діти чекають на подарунок. Коли буде доставлена моя посилка? Стандартна процедура проходження митниці дійсно триває кілька робочих днів, але зараз високий сезон, дуже великий обсяг поставок. Ми не можемо впливати на роботу митних служб і регламентувати порядок перевірки поставок. Виявилося, із затримкою відправляються і посилки з аеропорту Бориспіль до інших країн. Цікаво, але ще влітку керівники аеропорту стверджували, хочуть створити вантажний хаб в Борисполі. Саме для товарів, що купують онлайн, і зосередитися на такому сегменті вантажних перевезень, як посилки. Вже зараз вантажообіг 110-120 тонн на день. Аби з'ясувати, чому оплачені поштові посилки по декілька тижнів просто затримують, ми направили офіційний запит до керівництва компанії. Однак у прес-службі поки відповідь не дали. Ще одна можливість для слухачів харківських вишів. У місті, де навчається третина всіх студентів України, відкрився центр вивчення арабської мови. Що пропонують? Давайте дізнаємось. Ці студенти Харківського економічного університету прийшли на відкриття нового центру арабської мови. Кажуть, вивчатимуть, тому що бачать перспективи. Дуже багато зараз країн арабських йде. І дуже перспективно в плані бізнесу. Так як моя спеціальність як міжнародна економіка, тому розвиття міжнародних якихось бізнес-проєктів йде перспективним направленням. Ректор каже, центр відкрили за допомоги представників-дипломатів із Об'єднаних Арабських Еміратів, з якими познайомився 2 місяці тому на Харківському економічному форумі. Іноземні партнери забезпечили обладнанням і літературою. У нас якось спрямування було студентство на Європу і Америку, трошки на Китай. А тепер ми відкриваємо цілий світ арабський. Світ – це цілий світ, це окрема культура. І ми сподіваємося, що це дасть поштовх і на набір іноземних студентів. На Харківщині у вищих навчальних закладах навчаються майже 200 тисяч молодих людей. Це третина всіх українських студентів. Ми запроваджуємо нові кооперації і у співпраці із міжнародними партнерами, і з міжнародними організаціями. Відкриваємо нові центри, відкриваємо коверкінги, наукові центри і наукові лабораторії. Створено 5 кластерів на Харківщині, які надають можливість вузам кооперуватися із промисловістю. І, звичайно, запроваджуємо регіональні стипендії для усіх охочих, які мають натхнення розвивати науку і запроваджувати наукові свої ідеї у практичні
надбання. Науковці отримали сьогодні державні нагороди. Принагідно, співробітники закладу порушили і питання, які їх непокоять. Прийшов з вопросом по роботі дорог. Ольховка, потім Сороковка, Сороковка 1 і Сороковка 2. Там дороги, звісно, в ужасному стані. Практично на легковій машині там проїхати дуже трудно. Поїздки транспортні по області з кожним роком все сильніше і сильніше ухудшаються. Большое расстояние времени між рейсами. Автобуси йдуть дуже переповнені. Ще, звісно, повне відсутствие комфорту. Діло в тому, що зимою 90% автобусів абсолютно не отаплюються. Усі питання пообіцяли вирішити. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». Нова комедія українського виробництва має вийти в прокат вже за кілька днів. Сьогодні у столиці відбувся передпоказ стрічки. Чого очікувати глядачам, знають мої колеги. «Секс і нічого лічного, комедія». Це не відверте зізнання, названо нової кінокартини українського виробництва. «Секс та нічого особистого». Актори, режисери, продюсери та, власне, автори влаштували предпоказ нової повноекранної комедії. Фільм ми знімали в трьох містах – в Прагі, в Львові і в Києві. Основна, найбільша частина съемок проходила іменно в Львові. Ми задействовали дуже багато місцевих актерів. Режисер каже, загалом знімальний процес проходив досить легко. Однак були деякі складнощі. Довго шукали головну героїню комедії, адже вона мала грати досить специфічну роль. Я граю Діану, стриптизерку. Ми намагалися з режисером Ольгою Ряшиною щиро, по-доброму, весело поговорити з людьми про тему сексу. І я гадаю, в нас вийшло не вульгарно. 16+ у нас, так? Так. Я думаю, десь звідти починають. І люди будь-якого віку знайдуть в цьому фільмі щось миле, казкове, романтичне і повчальне, мабуть. Серед авторів картини – комедійна команда варіати-шоу. У знімальній групі переконані, завдяки їхньому сценарію фільм вийшов легким та зовсім не вульгарним. А от ефективністю знімального процесу завдячують саме молодій режисерці. Її не треба було проталкувати. Вона сама настояща, така твердою режисерською рукою. Чоловік, який вміє класно розподіляти свої сили. Коли я тільки почала працювати над фільмом, моєю основною задачею було зробити таку атмосферу на площадці, щоб всім було добре. До речі, цей предпоказ вже другий та розрахований на журналістів та всю знімальну групу комедії. Допрем'єрний показ, де я вперше побачив фільм, це було у Львові. Фільм легкий. Звісно, переказувати сюжет комедії актори не хочуть. Чекають самої прем'єри. А вона відбудеться вже 20 грудня у всіх кінотеатрах країни. Юлія Жешко, Сергій Коваль. Подробиці. Телеканал «Інтер». Чи люблять акули Санта-Клауса? Навіщо колумбійських депутатів закидали пацюками? Та яке воно – весілля на 100 мільйонів доларів? Про це та інше у нашому огляді. Уже отримали свої різдвяні подарунки жителі Мальтійського океанаріума. У місті Аура дайвери перевдяглися в Санта-Клаусів та поплавали в акваріумі із екзотичними рибами й акулами. Один із них годував риб смаколиками протягом 30 хвилин. Знак подяки акула навіть дозволила Санті себе погладити. Подивитися незвичайне годування морських мешканців зібралося більше ніж півсотні людей. Гризуни в центрі уваги. В колумбійському парламенті сенатори закидали своїх колег справжніми пацюками. Білі миші полетіли в політиків після того, як одна з правих партій потрапила в корупційний скандал. У Латинській Америці саме пацюки вважаються символом корупції та крадійства. На щастя, тварини відбулися лише переляком. Ветеринари забрали їх на обстеження. Невдале перевезення. У нью-йоркському аеропорту митники вилучили в контрабандиста понад 70 зябликів. Знахідку помітили не одразу, адже птахи були заховані в бігуді. Усіх пернатих забрали ветеринари, їх помістили в карантинну зону. Згодом передадуть у спеціально облаштовані центри для птахів. Куди й навіщо чоловік намагався відправити зябликів, розбиратимуться слідчі. Такий випадок не поодинокий. Митникам цього ж аеропорту вже доводилося вилучати незаконно завезених птахів. З'явитися на світ на висоті 10 тисяч метрів. У літаку турецької авіакомпанії жінка народила дитину. Через півгодини після злету в неї почалися перейми. Приймати пологи наважилася стюардеса та один із пасажирів, який виявився лікарем. Пологи пройшли вдало. Після приземлення літака матір з дитиною госпіталізували. Зараз вони почуваються добре.
Весілля на мільйон. Індійський мільярдер за версією Forbes, бізнесмен Мукеш Амбані віддав свою доньку заміж за рекордних 100 мільйонів доларів. Молодята зіграли весілля в розкішному палаці в місті Уйдапур. Серед запрошених була американська співачка Біонсе, а на деяких фотографіях можна помітити навіть екс-держсекретаря США Гіларі Клінтон. Після весілля подружжя планує вирушити в медовий місяць на Мальдіви. Підсумки цього тижня завтра о 20-й у цій студії підіб'є мій колега Олексій Ліхман. У мене на сьогодні все. Побачимось.